Скупитись без проблем тепер можуть люди з особливими потребами в одному з гіпермаркетів міста. Для зручності своїх клієнтів тут придбали спеціальні таці для товарів. Вони легко кріпляться та досить маневрені. Щоправда, підходять лише до сучасних інвалідних візків. Модернізувати кріплення в магазині пообіцяли найближчим часом. За тим, як випробовували таці для товарів, спостерігала Ірина Дідух. Андрій Щербацький на візку вже 5-й рік. Говорить, травма не перепона для активного життя. Все звик робити самотужки. Та й нині підприємці ставляться з розумінням до особливих потреб візочників. Один з гіпермаркетів міста навіть закупив спеціальні таці для покупок. Візок дуже легкий в застосуванні. Завдяки одного руху руки можна його відсоєдинити, а також його приєднати. От. Візок великий, багато можна поставити сюди продуктів, речей деяких, особистих речей та потрібності. От, мобільний, ним легко керувати і дуже зручний він в користуванні. І не можна проїхати навіть по вузьких якихось таких от поворотах, розвернутися на місці. Раніше, зізнаються особливі покупці, походи за продуктами додавали чимало клопоту. Особливо, коли необхідно було придбати мілкі або ж габаритні речі. Вручну корзину все не вміщалось, та ще й колеса власного візка потрібно штовхати. Приходилося все на ногах своїх ложити, і часто було таке, що падали, і продукти відповідно розбивалися чи щось таке, і дуже було незручно. Звичайно ж, було прохання поставити кошики. Звернулися до адміністрації, що вони поставили кошики. На що вони відповіли, що кошики поставлять і закуплять спеціалізовані візки. Вартість однієї такої таці – більше 4000 гривень. Везли їх з Німеччини. Щоправда, кріплення підходять лише до широких сучасних інвалідних візків. В торговельній мережі запевняють, недоліки технічні, і їх швидко переобладнають під всі типи. Я постійно користуюся магазинами, і я вже дивлюся, якщо магазин недоступний або там є якісь незручності, я вже в нього не піду. Ну, це принципово, і, по-перше, це мені незручно. А якщо так, адміністрація йде на зустріч, то дуже добре. І це дуже удобно, ну, коли ти можеш сам виїхати, вибрати собі щось, на когось просити. І було б дуже класно, якщо в всіх магазинах от були такі візочки. Придбанням одних лише таць в магазині не обмежились. Розширили проїзд між касами, адже він був завузьким. Від будь-яких коментарів на цю тему в гіпермаркеті відмовились. Мовляв, роблять це не заради піару. Не на камеру розповіли. Наразі всі розуміють, людей з особливими потребами в Україні побільшало. Всьому виною неоголошена війна. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».